Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про цмин пісковий. У народі цмин пісковий називають ще безсмертники, жовті лапки котячі, жовті котики, сухоцвіт або сухарики. Латинська назва роду Геліхрізум в перекладі на українську означає «сонце і золотий» та пов'язана із забарвленням квітів цмину. Видова назва – Аренаріум. В перекладі з латинської означає «піщаний». І хоча цмин пісковий, поширений по всій території України, надає перевагу він саме піщаним ґрунтам. Росте на піщаних ґрунтах в соснових лісах, на сухих лісових галявинах, на піщаних і кам'янистих схилах. Цмин пісковий – це багаторічна трав'яниста рослина, висотою від 10 до 30 см. Стебло у цмину прямостояче, біло-повстисто опушене, прикореневі листки сидячі, цілісні, а стеблові – чергові, ланцетні. Коренева система цмину піскового поверхнева, корені розташовані близько до поверхні ґрунту, тому при збиранні може легко висмикуватися. Цвіте цмин пісковий з червня по вересень, іноді поодинокі суцвіття можна знаходити навіть у жовтні. Квіти цмину піскового дрібні, зібрані у суцвіття кошики. Кошики майже кулясті, багатоквіткові, на верхівках стебел зібрані у густі щитковидні суцвіття. Обгортка квітів – черепицевидна. Її листочки жорсткоплівчасті на колір солом'яно-жовті, іноді оранжеві або цегляні. Крайові квітки в кошику маточкові, а серединні – двостатеві. Після відцвітання квітів утворюються плоди. Плоди сім'янки до 1,5 мм завдовжки, довгасті, з чубком з ряду білих ламких волосків. Поширюються сім'янки цмину піскового за допомогою вітру. Цмин пісковий – це цінна лікарська рослина. Вона здавна використовується у народній медицині. Визнаний цмин пісковий як лікарська рослина і офіційною медициною та широко нею використовується. Офіційна медицина як лікарську сировину використовує лише кошики цмину піскового. У народній медицині, крім суцвіть, може використовуватись і вся надземна частина рослини. Збирають суцвіття кошики, звичайно, у перші 2 тижні цвітіння цмину. Сушать довго, оскільки недосушені суцвіття можуть псуватися. У суцвіттях цмину піскового виявлено досить широкий спектр речовин, а саме ефірні олії, флавоноїдні глікозиди, флавоноїди, фталіди, вітаміни С і К, каротиноїди, органічні кислоти, слиз, смоли, віск, виявлені стероїдні сполуки, барвники, дубильні речовини, вільні кислоти, зокрема капронова кислота, сапоніни, нафтохінон та каротин. В офіційній медицині цмин пісковий використовується при лікуванні гострих і хронічних захворювань печінки, жовчного міхура і жовчно-вивідних шляхів, холециститу, гепатитів, дискензії жовчних шляхів і жовчно-кам'яної хвороби та холангіту. Використовується цмин пісковий при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, а саме гастритах, колітах, панкреатитах, атонічних і спазматичних закрепах. Препарати з цмину піскового збуджують секрецію жовчі, шлункового і підшлункового соків, збільшують діурез та мають слабку заспокійливу, сечогінну, спазмолітичну, вітрогінну, кровозупинну дію. Препарати також підвищують тонус жовчного міхуря, покращують обмін речовин та метаболічну функцію печінки. У народній медицині цмин пісковий використовується при лікуванні жовтухи, цирозів печінки, водянці, атеросклерозі, кашлі, гіпертонії, простудних захворюваннях. Цмин пісковий використовують як глистогінний засіб. Під дією його пігментів круглі черви гинуть і виходять з кишечника, забарвлені у жовтий колір. Цмин пісковий є малотоксичним для людини. Коли вживати його препарати,
Збільшується жовчовиділення, зменшується концентрація жовчних кислот та вміст білірубіну у жовчі. Потрібно пам'ятати, що препарати із цмину піскового, як із будь-якої лікарської рослини, потрібно вживати за рецептом лікаря і під його контролем. Потрібно пам'ятати, що тривале вживання препаратів із цмину піскового з перевищенням дозування призводить до сильного схуднення. Схуднення поступове, але сильне. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.